Колись на цьому заводі виготовляли запчастини для радянських гелікоптерів та складові до літаків сімейства ТУ. Заснували його в 70-х роках минулого століття як Закарпатський машинобудівний завод. Невдовзі він став вертолітним виробничим об'єднанням. Технічне обладнання тут було з цифровим програмним управлінням, яким на той час міг похвалитись далеко не кожен завод. А працювало тут близько 5 тисяч осіб, як місцевих, так і приїжджих. Завод у свій час мав багато профілакторій, своїх профілакторів мав на узбережжі Чорного моря в Одесі. Завод у свій час мав свій самоліт Як-40 службовий, два вертольоти і так далі. Через секретність заводу добове навіть не позначали на картах. Однак завдяки підприємству в населеному пункті була побудована практично вся інфраструктура. Поліклініка, водоканал, садок, школи, стадіон, 16 багатоповерхівок та технікум. Щодо останнього, то він випускав спеціалістів не лише місцевого масштабу. На архівних відео про завод розповідає його найавторитетніший директор Дмитро Подольський. Завершили ми, безумовно, нашим машинобудівним технікумом, де і зараз навчається 500 учнів технікуму, які постачають для спеціалістів середньої ланки не тільки нашого підприємства, але й інших підприємств, розташованих в нашій республіці. Щодо продукції, яку тут виготовляли, то перелік доволі широкий. Від багатьох комплектуючих малих деталей до окремих частин пасажирських авіалайнерів. Складові до літаків сімейства ТУ, крісла на літаки Ан-24, Іл-76, Ту-154 і для найбільшого у світі літака «Мрія», крила та авіамашини. Перша продукція була, вийшла аеросани. Аеросани – амфібія, коли космонавтів там не могли у Тайзі знайти, та спеціально розробили аеросани-амфібію. На Дубівському заводі планували розгорнути виробництво гелікоптерів Мі-34, адже тут була виконана технологічна підготовка виробництва та виготовлено необхідне оснащення. Тоді була задача побудувати вертольот, який двохпісний, маленький був, тому що на той час, щоб перевезти там 2-3 чоловік, чи там двох, там буквально кудись полетіти, то треба було піднімати машину там, ну, там, не знаю, Мі-8, по-моєму, був саме на 8 чоловік. Мі-34, який мав повний цикл виробництва, тобто тут була і технічна база, інженери, зібрані з цілого Радянського Союзу, які там були просто, ну, краще на той час. Однак через розпад СРСР закарпатське підприємство передало тільки одну експериментальну машину в КБ «Міля». І на цьому програма виробництва була закрита. Інженери, які його будували, самі креслення, ну і так далі. Україна свій шанс не використала, і місцеві жителі все порізали на брухт, як продукцію, так і виробничі станки. Тепер на цій території діє декілька підприємств, однак нічого спільного з колишньою продукцією не виготовляють. Тепер на даний момент, чесно кажучи, що він випускає? Випускає якусь таку продукцію товарів народного споживання. Наладили прив'язні системи, випускають, наладили виробництво котлів. Ну, але то є мізер. Кому зараз підпорядковується завод, незрозуміло. Чи то Міністерство промислової політики, чи Міністерство оборони. Однак ні ті, ні інші не приділяють йому достатньої уваги. І, можливо, невдовзі про колишній промисловий гігант вже нічого не нагадуватиме.